Привіт! Ремонт ось такого пилососа. Ну тут зараз кубка брухту. По факту замінюємо двигун. Ось я трішки розібрав старий двигун. Ну, там накрився підшипник. Чути, що він шуршить. Вже старий двигун собі відпрацював. Нового пилососа купляти не захотів, бо це досить класний, досить потужний пилосос. От. І не побачив альтернативи. Купив новий двигун, да, також досить така недешева штука. Але, в принципі, дешевше, як новий пилосос. Ось, так виглядає. Новий. Нові щітки. Нове все. Осталось цю купу брухту, цю зібрати до купи. Зараз будемо робити це.
Так, зараз придбаємо розетку. Ось такий пилосос. Заміна двигуна зайняла хвилин 10. Так, знімаю з розетки. Змотуємо шнурика. Все, робота завершена. Дякую за перегляд.